У Міністерстві внутрішніх справ щойно розпочалася розширена колегія за участю прем'єр-міністра. Арсеній Яценюк вже заявив, що уряд ініціюватиме зміни до кримінального законодавства, щоб посилити відповідальність за корупцію. Першим заяви прем'єра чув Василь Саф'янюк. Вітаю, Петре. Справді, у ці хвилини колегія у Міністерстві внутрішніх справ ще триває, вона розширена. Тут кілька сотень представників самого міністерства, дуже багато журналістів. Окрім прем'єр-міністра, також прибув і секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. Вступні слова прем'єра вже закінчилися. У своєму виступі він наголосив, що настав нарешті час перейти від слів до діла і реально почати і проводити боротьбу із корупцією. Для цього потрібно посилити кримінальну відповідальність за саме вчинення корупційних діянь. І прем'єр запропонував по закінченню колегії, аби міністерство свого боку свої пропозиції внесло, що ще необхідно змінити у законодавстві, а також чим міг би допомогти і уряд. Також секретар Ради нацбезпеки виступав, і він наголосив, що останні роки тільки велася імітація боротьби з корупцією, тепер нарешті почнеться реальна боротьба, і від цього не врятують жодні посади чи жодні зв'язки. Пропоную послухати виступи прем'єра і секретаря Ради нацбезпеки. Прийшов час переходити від слів до конкретних результатів. Можу окремо зазначити, що керівництво Міністерства внутрішніх справ зараз здійснює серйозні кроки щодо виявлення і притягнення до відповідальності корупціонерів найвищого ешелону влади. Жодна посада, причетність до політичних партій, до патріотичних рухів, красиві розмови, публічні заяви не захистять. У ці хвилини колегія триває. У порядку денному два запитання. За словами Арсена Авакова, розглядатимуть взагалі боротьбу з корупцією і виявлення таких злочинців впродовж попереднього і цього року. А друге питання – це резонансний арешт на засіданні Кабміну, що кілька днів тому було голови Державної служби з надзвичайних ситуацій та його першого заступника. Власне, і по завершенню колегії Арсен Аваков у своєму виступі наголосив, він попросив всіх керівників територіальних органів Державної служби з надзвичайних ситуацій залишатися на місцях, адже з ними ще будуть тут, прямо у міністерстві, проводитися слідчі дії. Пропоную послухати. Сьогодні ми приймемо рішення. Кто из вас, какое участие в этом принимал, какую позицию занимает и как будет работать дальше или не будет работать. И как будет отвечать. Хочу, чтобы каждый из вас об этом думал. В том числе и думал о той статье закона Украины, которая гласит, заявивший о вымогательстве взятки освобождается от ответственности. Продовжуємо залишатися у Міністерстві внутрішніх справ і чекаємо на завершення колегії. Можливо, будуть ще якісь резонансні заяви. Петре? Про резонансні заяви Василь Саф'янюк розкаже у 15:45. Дякую.